Привіт, донечка. Привіт. Ксенечка, я люблю тебе. Доброволець Антон Ясинський з позивним «Мажор» прибув у ваше розпорядження. В армії служив? Ні. Я должен. Я повинен бути тут. А що ти відчуваєш, коли людей вбиваєш? Мам, успокойся, я не могу сейчас говорить, у нас тихий час. Якщо ми тут, значить згодні розплачувати за минуле, захищати теперішнє і нести відповідальність за майбутнє. Ти в Counter-Strike грав? Ну, то же саме гра така, не бойся. Все не настояще, пройдеш этот уровень, перейдеш на следующий, понял? А як відчуття? Як на якомусь хіровому концерті. Ви мене відкинули на кілька поколінь назад. Вам скільки ще треба? Аеропортів, Чорнобилів? Та це ви програли країну. Я тільки починаю за неї нормально боротися. Не було наказу відкривати вогонь. То що, треба було здати аеропорт? Здесь находятся мужчины, которые этот аэропорт не сдадут, пока жив. Ваша задача верить в нас, молиться и ждать. Потому что скоро все мы вернемся, новую страну строить. Аэропорт наш, котики. Слава Украине! Попрацюем. Ну и конкретно, звідки вас сюди занесло, Петро Иванович? Владимирская область. Золотое кольцо. Ну и схера ж ты сюди приперся, Петр Иванович.